Пані Кіро, сьогодні ще резонансна новина зранку сколихнула медіапростір і, звичайно ж, говорять про це в парламенті. Дуже жваво говорять, я зараз говорю про смерть народного депутата Полякова. Скажіть, будь ласка, ось це рішення про відсторонення Галини Третьякової, по-перше, з посади голови комітету, так, соціальної політики і від участі в засіданнях, чи підтримуєте ви його? І, можливо, в кулуарах ви бачили реакцію Галини Третьякової на те, що відбувалося сьогодні в сесійній залі? Ну, давайте я трошки поясню, як взагалі відбувалась ця ситуація в парламенті. Останні пару днів вони дійсно були дуже емоційними для всіх. І сьогодні я впевнена, що кожен депутат був шокований тим, що ми прокинулися до новини щодо смерті нашого колеги Антона Полякова. І сьогодні в парламенті декілька разів з трибуни і не з трибуни всі були хвилини мовчання, всі виказували свої співчуття і були шоковані тим, якою трагічною, швидкою і неочікуваною була його смерть. Саме тому я вважаю, що те, що сталося з висловами пані Третьякової, це перелік хибних рішень. Перше хибне рішення – це написати в чат. Друге хибне рішення було не вибачитися відразу. Третє хибне рішення було не вибачитися з трибуни. І четверте хибне рішення – це керівництво фракції «Слуга народу», які відразу повинні були відреагувати на це, прийняти міри всередині фракції і знову ж принести свої вибачення, тому що день був дуже емоційний. На превеликий жаль, всього цього не сталося. І, звичайно, ми з головами усіх фракцій підписалися під листом щодо того, щоб на 5 днів усунути пані Третьякову від пленарних засідань і рекомендувати регламентному комітету усунути її з позиції голови комітету. Чому відбуваються такі події і чому ми їх бачимо все більше і більше в парламенті? Тому що немає реакції адекватної з боку керівництва фракції «Слуга народу». Я, як голова партії, прекрасно розумію, як це важко карати своїх, особливо, коли вони роблять якісь речі, які є публічно неприйнятними. Але тільки достатньо різка і своєчасна реакція може зробити так, щоб це не повторювалося. На жаль, ми бачимо, що парламент перетворюється на місце, де люди можуть говорити відверто речі, які сповнені ненависті. І це абсолютно неприйнятно ні всередині парламенту, ні на загальнолюдському рівні. Я ще раз хочу сказати, що всередині парламенту ми всі були надзвичайно стурбовані, емоційно подавлені через те, що сталося з паном Поляковим, вибачте. І можна було списати кроки і вислови моєї колеги на те, що вона була там емоційно стурбована, наприклад. На жаль, цього не сталося і вибачень не було. Це головне, що мало статися. Пані Кіро, дійсно шокуюча новина, тим паче, якщо ти бачиш цю людину напередодні в кулуарах, а зранку дізнаєшся, що абсолютно здоровий молодий чоловік помирає. Ми дякуємо вам за те, що ви вийшли з нами на прямий зв'язок. Нагадаємо глядачам, це була Кіра Рудик, представниця фракції «Голос», народна депутатка.